У Дніпрі нові паркомати. Можливо, будуть. Директор комунального підприємства «Міськ автопарк» розповів, місто потребує щонайменше 100 паркоматів для 68 денних парковок. Поки що діють лише 30 на 19 парковках. Протягом останнього місяця деякі апарати замінили більш сучасними, щоб водії мали більше варіантів для розрахунку. Так, новий паркомат на вулиці Шмідта тепер приймає банківські картки і готівку. Нове обладнання забезпечив оператор, який переміг у міському конкурсі. Працює воно лише в години роботи самої парковки. Такого типового віду, давайте так називемо, 13 штук. 4 не приймають банківську карту, але вони знаходяться на тих парковках, де можна оплатити з допомогою мобільних приложень, тобто без наличної формі оплати. 3 паркомата видають здачу на основних парковках, це площа Героїв Майдану, вокзал і сусідня з нами закрита парковка Шмідта 2. 17 паркоматів, вони другого типу, вони приймають наличку. Технически нас заверили в том, что в течение месяца заработает банковская карта. Если не заработает, то мы будем выходить с требованием, чтобы их заменили на такого оборота.